До четвертої школи надійшло 24 контейнери з роботами учасників. Вони опечатані, зберігаються у спеціально відведеному місці під цілодобовою охороною, каже відповідальна за перевірку робіт ЗНО у пунктах четвертої школи Оксана Кулянда. Ми отримали 12 контейнерів з роботами з української мови і літератури і 12 контейнерів робіт з математики. У нас працює 6 груп екзаменаторів української мови і 3 групи екзаменаторів з математики. Ось у цій аудиторії працює одна із 6 екзаменаційних груп, які перевіряють роботи з української мови і літератури. До складу кожної з них входить 10 вчителів шкіл Тернополя та області, а також по одному старшому екзаменатору. Перед початком роботи старший екзаменатор групи української мови та літератури Олександра Грабовська пояснює вчителям правила перевірки. Після цього роздає бланки та інструкції, в яких вказані критерії оцінювання. Вчителі перевірятимуть лише творчі завдання на бланках «Б». Кожна робота, кожен бланк «Б» перевіряється двічі. Спочатку перші екзаменатори перевіряють звичайною червоною ручкою і виставляють критерії, за якими вони оцінили свої ці роботи, за першою позицією. Після цього роботи бере зовсім інша група, і вони перевіряють цю саму роботу, але вже пастою зеленого кольору, тобто це така подвійна перехресна перевірка. І після того вже дивиться старший екзаменатор. Якщо якісь критерії не збігаються, тоді старший екзаменатор тут втручається. Надія Сеник працює вчителем української мови та літератури в Тернопільській школі номер 6. Каже, перевіряє роботи не вперше. Є цікаві роботи, є розумні такі гарні думки, але дуже прикро, що дуже багато дітей все-таки допускають і стилістичних, і лексичних помилок. Ольга Майка приїхала перевіряти роботи з Великогаївської школи. Стараємося не включати суб'єктивний фактор. Втомлюємося, дуже втомлюємося, але є перерви. Робимо собі маленькі перерви, ходимо на обід. Поверхом нижче перевіряють роботи з математики. Це роблять по 11 вчителів в кожній групі. Старший екзаменатор однієї з груп Тетяна Іванюк розповіла, яку помилку найчастіше роблять абітурієнти. Хотіли би зауважити і майбутнім випускникам, майбутнім нашим школярам, які складатимуть державну підсумкову атестацію з математики, щоб не використовували олівець. Звичайний простий олівець, тому що сканер не відчитує, і ми не можемо, ми повинні складати акти на такі роботи. Олівець вже зустрічається в цих роботах, і дуже прикро, що багато робіт є порожніми, бланки є порожні, не заповнені. Загалом до Тернополя на перевірку з Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти прийшло 20 712 бланків, каже Юрій Шайнюк, відповідальний за ЗНО в області. За його словами, перевірка робіт з української мови та літератури триватиме до 6 червня включно, з математики – до 5 червня. Після того, як роботи будуть перевірені, оцінені екзаменаторами, вони будуть відправлені в регіональний центр, там їх відсканують і разом з результатами електронні варіанти цих файли будуть відправлені до Українського центру оцінювання якості освіти в Київ. З української мови, літератури і математики результат ми отримаємо не скоріше, як 14 червня цього року. Анастасія Чичко, Юрій Багрій. Новини.